Ми сьогодні до студії запросили Михайла Нагорняка, це саме селекціонер фіолетової кукурудзи. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Який ви знайшов цікавий сорт фіолетової кукурудзи? Зараз ми його все розпитаємо, чому саме фіолетова, так, які корисні її елементи. Але давайте спершу подивимося коротеньке досьє. Михайло Нагорняк народився на Козятинщині, закінчив Вінницький національний аграрний університет, де заснував молодіжне видання «Студентська газета». Нині Михайло Нагорняк – приватний селекціонер, директор фірми, що займається рослинництвом, торгівлею зернових і технічних культур. Разом із старшим сином проводить власну селекцію та насінництво цукрової кукурудзи. 2006 року пан Михайло переміг в обласному конкурсі «Молодий підприємець», брав участь у 3-му та 4-му всеукраїнських конкурсах «Молода економіка». Цьогоріч в обласному конкурсі стартапів бізнес-планів Михайло Нагорняк захищав роботу на тему виробництва та реалізація на Вінниччині фіолетової кукурудзи. Одружений, має двоє дітей, любить займатися спортом. До його хобі також належить футбол і гірські лижі. Має другий розряд по туризму, встиг подолати 200 кілометрів гірських перевалів. Ось такі досягнення. Сподіваємося, у вас їх дуже багато саме у галузі селекціонування. І перше, як прийшла ось така ідея створити фіолетову кукурудзу, яка вже набула такого розголосу? Ну, скажімо так, я з 2003 року, після закінчення аграрного університету, думав, чим зайнятися, і вирішив, що традиційно в нас солодку кукурудзу тоді ще не знали. Років 15 назад люди звикли, що треба варити кукурудзу, так от в селі, там, дві години, і такий, якби, культ кукурудзи, там, буквально 2-3 тижні, коли вже вона стара, все, ми, якби, не знали, не куштували і так далі. Ось, і я вирішив познайомити, якби, українців із солодкою кукурудзою. Ось, почав цим займатися, почав збирати форми, їздити по Україні, збирати різні, скажімо, там, види її, підвиди і так далі, за кольоровою ознакою, за різними ознаками, за цукрами. Ось, і там років 5 назад, коли мені попало в руки ось саме фіолетовий, ось такий перше зерно, ось таке, бачите, качан повний, великий, але вона кремениста, не така смачна. Ось, і я подумав, ну, не дуже вона приваблива, і відкинув, успішно відкинув. Ось, і коли в 2017 році мені потрапили, чи там в 16-му, дослідження американських та китайських вчених про користь її, і вони зараз ставлять за мету до 2020-2022 року її впроваджувати в раціон дуже активно. Ось, тому що вони, значить, там хом'якам, які здатні до ожиріння, давали одній групі, а іншим звичайний корм, якби. А і там через певний час ті, що їли звичайний, традиційний, вони такі вже стали кругленькі, ось ліниві. А хом'яки, які куштували саме екстракти фіолетової кукурудзи, вони такі були рухливі, гарно, якби, плодились. Ось і такі були активні. І тому вони от почали це досліджувати, і виявляється, що вона корисна для лікування діабету другого типу, і дуже-дуже багато там таких для травлення дуже корисна. Ось, саме фіолетове завдяки тим екстрактам, які містять фіолетове зерно. Ось, і у мене тоді виникла ідея, що я вже займався солодкою кукурудзою, а чому не зробити фіолетову, тому що це зазвичай кремниста така, щоб вона була і фіолетова, і солодка, щоб смачна була. Ось, тому що зазвичай вона от не така смачна, як солодка кукурудза, вже така традиційна наша, яка вариться 5 хвилин. Ось, і я почав експериментувати, там запилювати солодкими формами, білими, жовтими. І в мене, скажімо, це вже я 2-3 роки цим займаюсь. І вже ми так наблизились, що от якщо попробувати ось саме цю, вона, ви бачите, ще більш фіолетова, от вона вже має такий солодкий присмак. Ось. Тобто ми вже так, ну, що треба 2-3 роки, тобто ми подали в держреєстр. Ось ідея, якби, Вінницька Бордо в мене була перша назва, але в тому, що ви озвучували конкурсі бізнес-планів чомусь вінницьким чиновникам, ну, та хіба це реально? Вони не дуже в це повірили, що це таке можливо. Ось, і якби вони її не бачили, тому що це було, якби, початок, ну, весни, там, коли ти конкурсна комісія засідала. Зараз, можливо, вони вже зовсім по-іншому дивились на це. Ось, і сказали, ну, це, мабуть, неможливо, два через рік прийдеш, принесеш, покажеш.
Ось, і я вже тоді казав, а, добре, Вінницьку відкидай. Ось, і подав як просто бордо, то зараз сорт проходить таку формальну експертизу там. От, на наступний рік ми плануємо вже подати насіння і так далі, так далі. Плануєте ще якось вдосконалювати цей сорт? Так, ми щороку, виходить, моє завдання із кремнистих прийти до солодких, до суперсолодких сортів. Тому що ось, наприклад, у 2015-му, 14-му ми подали ось такий сорт Мармурова. Ось, це також наша розробка така. У нас в Україні не було суперсолодких сортів із жовтим та білим зерном. Як ото є мармурова там телятина, от така сама дорога, то і ця кукурудза також сама дорога. Да, із прожилками білого зерна. От воно більш ніжніше таке і виглядає дуже привабливо. Ось, мармурова, така якби українська назва, мені здалося. Ось, і ми її подали також, вже проходить випробування в Державній комісії, да, цей сорт. Є в нас ще така білий кролик, біла, ось, але вона, ну, ми сіємо на дослідах разом із жовтою всі форми, то вона перезапис, її треба сіяти окремо. Так що так. Ну, насправді, бордо вона насправді така цікава, вона викликає таке здивування, в принципі. Так ми на неї дивимося і думаємо, ну, це, напевно, щось інше, не кукуруза. Можна скуштувати на зуб, як то кажуть? Можна, так? Можна. Вона зірвана, так. Да. Так. Розкажіть, будь ласка, як все-таки відбувається це запилення, щоб досягти ось такого кольору бордо? Тобто, це ж, щоб наші розуміли глядачі, що це ж не фарба, вона ж не покрашена, це все натуральним способом здобути, так? Да, мені, скажімо так, Давайте. Смачна. Має бути смачна. Так, солодка. Така цікава на смак, але да, смачна. А так, коли відварити, вона залишається в цей колір? Да, взагалі кукурудза – це овоч, який, так як помідори, там, перець, її можна їсти сирою. Навіть сирою можна їсти? Навіть сирою. О, супер. Да. Вона така біла всередині. Я взяла скриничку, а ти взяла так посерединці, щоб було видно, що ти взяла. Так, да, можна вона таку легко, якщо один за одним легко ламається. Так. Так, да, всередині вона біла, це от такий, вона цвіте червоним, стобур в неї червоний. Угу. Ось, да, і мені передали, от скажімо так, що там процес селекції і так далі. Тобто зараз люди мандрують, можна замовити насіння із-за кордону, воно прийде. Ось пакетики можна купити там різних кольорів. І я от там протягом 5 років от збирав всі ці форми. У мене там є там 4 метри. Ось так не достанеш до неї. Тобто, от такі різні, якби, ну, відхилення, можна сказати. Але це гарна база для селекції. От, тобто, ми там накладаємо ізолятори, щоб запилити, скажімо, ось ці коси виключно тим, чим ти хочеш. І тоді подивитись на результат. Тобто, ось така комбінаторика, скажімо, як там діджей за діджейським пультом підбирає там мелодії різні. Комбінує. Да, комбінує. Так і ми це робимо. Ось. Цікавий процес. Да, це, скажімо, так, там ви голосно сказали, там, селекціонер і так далі. Да, я співпрацюю з багатьма селекціонерами, щось ділюсь, щось беру, але такий, можна сказати, народний селекціонер. Метод, так? Да, о, тобто це простий такий якби метод, ну, він робочий, тобто я консультуюся з працівниками нашого аграрного університету, от, із селекціонерами із Інституту кукурудзи, ще заснований Хрущовим, от, там, в Дніпрі, ось, з ними співпрацюємо, ну, і з багатьма іншим. Тобто ми, от, скажімо, обмінюємося формами, щось вони там знаходять, ага, ізолятор краще такий брати, там, то такий, то спарюється там. Тобто такі, якби, вже якісь є традиції, якісь секрети, ось вони вже так передаються, скажімо, із вуста в уста. Ще раз конкретніше розкажіть нам про властивості корисні її. Взагалі вся солодка кукурудза надзвичайно корисна. Вона не містить крохмалю, який, якби, ну, ми зараз від нього так відходимо потрішки. Вона містить от всі такі там фруктоза, сахароза у доступній формі. Кальцій. І навіть от зараз там дослідження кажуть, що майже єдина культура, яка містить там маленькі частинки золота. От, да. Ось. Тому от вона такий жовтий колір і провели там ну, статистичні дані, де найбільше споживають кукурудзи, там, які там мексиканці,
чілі там, і так далі. У них вони там набагато здоровіші зуби, які кальцій там відповідають. Тобто вона містить дуже багато таких от природних, доступних форм мікро- та макроелементів. Ось. І дуже є такою корисною. І ця мода саме вони там люблять, от у нас більше до жовтий традиційно, а вони вже там от печуть ті свої тортілі, ліпешки виключно з білої кукурудзи. Ось. І коли ми оце проводили фестиваль кукурудзи, то до нас приїхали спеціально, от шукали білу, тому що зараз почали доставати наші рецепти старі там і так далі. І приїхали із Грузії на нашу територію, скажімо так, от, бувши Радянського Союзу, там ще Російська імперія, попала саме кукурудза в Грузію і Молдову. А вже тоді з Молдови вона попала до нас, там на Буковину, і традиційні там страви банош і так далі, тобто там років 200-300 назад. І у них тоді вже були білі сорта і мука саме з білої кукурудзи. Ну, зараз ми її втратили, бо в нас вони не популярні. Ось, і от в мене тоді виникла ідея, чому у нас нема білої. Але це такий мармуровий у нас перехідний етап. От, до речі, дуже популярний сорт, і от був на фестивалі, от людям якби сподобав. Ми так от, як вам? Красивіше, ніж виключно жовта? Да, але ж дай фіолетову. Ось, а вже такі самі-самі останні дані, вже вон, почали вивчати фіолетову кукурудзу. І в цьому році, 4 липня, там можна знайти ролики у Фейсбуці, в Штатах вони представили свою фіолетову кукурудзу, отак от світу, там у них парад такий пройшов великий. Тобто, ну, дуже швидко крокує. Ось така якби новинка, як фіолетова кукурудза, я так подивився. От у них вона в тих роликах, у нас вона така вся червона, от бордо ми її назвали, а в них вона світла, біла, із фіолетовими зернами. Плямиста, так. Плямиста, да-да. Я вже думаю, мабуть, такий перехідний етап, він. Ну, більш маркетинговий, скоріше. Ще хотіла запитати, чи ось ця кукурудза, вона не потребує якогось особливого догляду? Взагалі, овочева солодка кукурудза, вона більш вимоглива до технологій. Вона більш вимоглива, тому що вона от в такій молочній стиглості, вона така гарна виповнена, а коли вона вже в якби як насіння, вона виглядає зморшку. Вона не містить крохмалю, вона містить оці розчинні цукри і якби поживні речовини. Але коли вода випаровується, вона зморшку. Дуже така сильно, якби не дуже приваблива на вигляд. Ось, і як там, я не знаю, як сливка, да, так от сухофрукт. От вона така. Ось, і вона має гіршу енергію проростання, тобто з нею трішечки треба. Так, от, не як-небудь там кинув, ось, посіяв і так далі. Тобто треба глибину таку вже не там 5-7, а 2-3-4. Тому от, волога, щоб була, тобто треба сіяти не в сухий ґрунт, а там десь дощик піде, а він то піде, то не піде. Тобто вимогливіша, вимогливіша. І якщо якісь шкідники, ви бачите, що має бути чисте зерно, рівні ряди. Якщо десь шкідник там, їх є достатньо багато. Тобто вони погіршують якість її. Ось. Тобто з кукурудзою треба трішки погратися. Але наші сорти, вони такі адаптовані. Ось і для України і так далі. Тобто ми їх вирощуємо саме тут. І тому вони вже мають певну стійкість. Ми їх, скажімо, на дослідній ділянці, це вже із старшим сином ми її поливали кип'ятком, заганяли в стресову таку ситуацію. Да. Ось, і одна вижила. Да. Ну, там, як пройшла випробування. Пройшла, ну, там 70 градусів було, от ми так от паляли. Яка, тобто ми даємо такі критичні, скажімо, ну, фактори, що тоді вже, якби, коли будете сіяти в себе, ага, якщо десь якісь перепади, от сіяли спеціально 6 квітня, перед тут тільки-тільки можна було в лістополе, ми заклали дослідну ділянку, коли там 10-го ще були приморозки, так, до мінус 3, навіть 15-16 квітня, подивитись, як вони себе ведуть. Тобто ми їх заганяємо спеціально так, в критичні зони, ось, і відбираємо кращі. Так були там номерні якби, ці лінії, які, от, як на диво, вони ведуть себе зовсім по-іншому. От. А були такі, що вже все, для них ноль уже критичний. Тобто ми відбираємо краще з кращих для того, щоб її адаптували. От, тому що якщо зазвичай ця культура
теплого клімату, південного. Так, ось. Але нас часто телефонують там, і замовляють і для прибалтійських країн, тобто так, на північ. За полярним кругом ще немає. А якось такі сорти, вони проживаються не в Україні. І так само ці закордонні, наприклад, американські, вони можуть у нас так розвиватися? І так само ось ті, що ви вивели, як вони можуть там у них? Да, взагалі, я там не пам'ятаю того дослідника, якому навіть дали там Нобелівську премію, за те, що він доказав, що коли ми відбираємо сорти, да, ми їх маємо заганяти в критичну зону якусь. Да? Ось ми там їх і в перекисі воднюють, настаємо, ну різні. От, да, і холодом обробляємо, і да, гарячою водою. Але коли вже йде стадія насінництва, розмноження, от ми з вами відібрали, наприклад, ось цей нам подобається все, тоді ми його маємо, щоб він мав самий великий потенціал, виростити в ідеальних умовах, от в ідеальних, дати, вже не спішити рано сіяти, а в оптимальний час, там травень місяць, загрози заморозків немає, дати йому максимальний захист, надати йому мікро-макроелементи, добрива всі, щоб він от показав себе отак от максимально потужно і гарно. Ось, і тоді, уже купуючи насіння, тобто неважливо, чи воно вирощено там в південній півкулі, да, там у них зараз, у нас літо, у них зима. От, тобто у них вже ось там місяць назад зібрали урожай, тобто у них зима, якби, то у них вирощується все. Успішно можна да. виростити вже потім да. будь-яких умов. І можна умов, перевезти так? до нас. Чому цим і користуються оці всі транснаціональні компанії, які от вирощують там, везуть до нас. І, а ми, виходить, що зараз маємо почекати, поки воно достигне, доробити це насіння. Тобто є ось такі нюанси. Тобто неважливо, де вирощене насіння, воно має бути вирощено в самих оптимальних умовах. Пане Михайло, ще на останок хочемо запитати все-таки, як вона вариться? Тобто потрібно якісь також робити щось таке? Саме фіолетова цікаво, чи зазвичай? Давайте і за фіолетову, і за мармурну. Дивіться, мармурова, так. Да. Мармурова. Вся солодка кукурудза так. це є овочева культура. Її треба варити, якщо суперсолодкі сорти. Тут важливий є нюанс кидати виключно в окріп. Так. Не покласти отак у холодну воду і наганяти, тому що коли піднімається температура, вона втрачає оцей цукор, він переходить в крохмал. Так. Тому закип'ятили воду, кидаєте там качанилю, кукурудзу, да. І 5 хвилин в окропі. От вона поварилась і все. І вона готова. І вона готова. Наші глядачі, записуйте рецепт від Михайла Нагорняка. 5 хвилин і все. Готово. Але в окропі ось. В окропі. Да. Ми зараз дуже рекомендуємо, так от, хто дуже там поспішає, от в мікрохвильовці. Отак от обрізаються ось ці кончики, кладеться на 10 хвилин, якщо один качан, два качани, там 12 хвилин більше. На максимальну потужність. І дуже-дуже смачно. Ось. Ну, а вже можна сказати, якщо фіолетова суперсолодка, так само. Так само. Так само. Добре. Да. Дякую вам за розмову. Насправді, у нас дуже мало часу. На сьогодні був у студії Михайло Нагорняк, який селекціонував фіолетову кукурузу. Друзі, вживайте, адже каже, що вона корисна.